У французькому місті Бержерак розпочалося будівництво нової лінії з виробництва пороху для потреб Європейського Союзу та України. Президент Франції Еммануель Макрон взяв участь у церемонії початку будівництва. Нова виробнича лінія заводу планує розпочати роботу на початку 2025 року, і найближчим часом першу партію продукції отримає українська армія. Цей завод, створений під час Першої світової війни, з 2023 року знову став ключовим для французької держави та для всієї військової промисловості Європи. Французькі виробники планують виробляти 1200 тонн пороху для снарядів щорічно. Крім того, під час цього заходу президент Макрон зустрівся з 9 керівниками французьких підприємств оборонного сектору. Макрон закликав їх до довгострокових зусиль щодо випуску зброї та боєприпасів у максимально можливих обсягах. «Ми відчуваємо довгострокові геополітичні та геостратегічні зміни, у яких оборонна промисловість відіграє все більш важливу роль», – зауважив французький президент. Завод у Бержераку належить французькій групі «Юанкоу». Підприємства групи також виробляють модульні метальні заряди для артилерійських снарядів калібру 155 мм. Генеральний директор «Юанкоу» Тьєррі Франко підтвердив фінансову стабільність компанії. У 2019 році наші продажі склали 190 мільйонів євро, а у 2024 року планується перевищити 500 мільйонів євро. Наша кількість працівників зросте з 900 до 1400 осіб. Ми інвестуємо значні кошти у наші підприємства у Бельгії, Швеції, Франції та США, сказав генеральний директор групи. Нещодавно було оголошено, що група «Юанкоу» інвестуватиме 500 мільйонів євро у виробництво порохів на своїх заводах у Європі. Інвестиції у виробництво отримують об'єкти у французькому місті Сорг та Бержерак, у шведському місті Карльскога та бельгійському місті Клермон. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!